Азія. Це не гра вашої уяви. Те, що ти зробив, це неможливо. Я шукав тебе по всьому світу. Ти станеш великою силою добра і дуже важливим чаклуном. Але поки що ти мій учень. Я хто? Від продюсера Джері Брукгаймера. Зроби цей крок, і все інше залишиться в минулому. Зайди всередину, і ти ніколи не повернешся. Мило. Учень чаклуна. Ходімо. Вчитись довго. Це 9 липня.